Салям алейкум. Вітаю всіх глядачів телеканалу АТР, які дивляться нас як в тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні. Так само і в багатьох країнах світу, де дійсно ми навіть самі здивовані буваємо тим, що нас дивляться абсолютно на різних континентах. Люди, яким цікаво, як Україна воює проти Росії і як вона намагається звільнити свої території, і в тому числі Крим. Сьогодні у мене в гостях людина, якою дуже, може, найбільш цікаво мені з цією людиною спілкуватися під час війни. Він дуже скромний, але дуже хороший. Це Олександр Матяш, ветеран війни з 2014 року і зараз знову у війську. Саша, привіт. Привіт, Айдер. Я з 15-го року, з 14-го я був тим, хто співчував. От призвався я вже 15-го року. Ну, добре, це вже, знаєш, так здається далеко, і у нас нове життя, нова фаза війни, і ти зараз знову ж таки десь подорожуєш, якщо так можна, як так можна сказати, по справах. Я вже живу. Я тут вже не подорожую, я тут вже живу. Да, ну дивись, я хочу одразу надати тобі слово, щоб ти розказав, що можливо, про те, щоб я зайвого не питав, чим ти займаєшся зі своїми друзями, на чому зосередився, і що зараз відбувається навколо тебе і на тих ділянках фронту, з якими ти маєш справу. Я так обережно питаю, тож це абсолютно твоє право розповідати те, що ти хочеш і вважаєш за потрібне. І якщо ми будемо спілкуватися українською мовою, але якщо тобі буде здаватися, що щось треба сказати трофейною мовою, щоб вони зрозуміли, а вони нас дивляться теж, я це точно знаю, і пишуть, і дивляться, переходь спокійно на будь-яку мову. Тобі слово, прошу. Ну, на будь-яку для них я переходити не буду, тому що більшість з них не знає ані англійської, ані будь-якої іншої, крім російської. Тому я для них, якщо треба, буду скажу російською, зрозуміло. В даний момент я є дійсним військовослужбовцем Збройних сил України. Я служу в окремому роді військ. Ми виконуємо певні завдання. Я не буду розповідати нюанси, кому треба, той зрозуміє. Ми знаходимося в одній з областей, в яких точаться бої постійно. Тут є певний двіж. І специфіка нашої роботи така, що там ми, коли треба, ми щось робимо, коли не треба, ми нічого не робимо. От зараз я бачу, що я в пуховіку приїхав в місто. Не повіриш, випити зеленого чаю, тому що в мене закінчився. Розкажи, як настрій наших бійців? Просто я хочу, щоб максимально, ми багато читаємо щодня, щогодини про нашу армію, про те, що відбувається, але все ж таки головне, на мій погляд, це настрій, це стан нашого війська. І ти людина, яка щодня це все спостерігаєш. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам по всьому світу, що зараз у ЗСУ, щоб відчути себе частиною спротиву, щоб не можу казати за всіх. Певно, що у всіх якось по-різному. Однак, що я можу тобі сказати? Я з тих людей, яких я знаю, у жодного з військовослужбовців або людей, які дотичні до Збройних сил України зараз, нема жодних ілюзій щодо того, що ця війна закінчиться або нашою 100% перемогою, або нашим знищенням як нації, як людей, які ідентифікують себе не братами з росіянами. Тому настрої бувають різні, Айдер. Коли ми несемо втрати, а ми несемо втрати, то настрій може бути як пригнічений, так і злість. Коли ми перемагаємо, це, звісно, ейфорія. Найбільш успішна операція, яка трапилася за останній час, це Харківська операція. Я для себе особисто порівнюю її з битвою під Москвою 41-го року, коли перелом у війні у Другій світовій настав, коли німців вигнали з-під Москви. Багато хто це ототожнює з Сталінградом, але Сталінград це було вже остаточне падіння. Я вважаю, що точку біфуркації ми вже проскочили в цій війні.
то росіяни просто ще не зрозуміли, що трапилося. Наступні втрати їх будуть рости в геометричній прогресії. Не можуть воювати люди за незрозумілі цінності. Розумієш, якщо для нас це питання життя або смерті, то для них це питання покірності своєму господину. За певний час насправді от вони зараз проводять мобілізацію, нагнали дуже багато людей. Певна кількість з них вже додому поїхала в пакетах. Зараз почнеться зима, діпресуха, стала лінія фронту, і у більшості з цих людей виникне питання, що вони тут роблять. Вони, звісно, стадо, але ми повертаємось до папа Гапона 1905 року, коли хтось вивів людей на розстріл, а сам лишився живим. Так от, ці підо***ни всі будуть вбиті. Вибачай, я ж російською сказав. Ці Ні, ти не російською сказав, ти все правильно сказав, просто в нас же телебачення, ми ж ліцензований канал. Тобто я вибачаюсь, ці недобрі люди, їх буде вбито. Всіх. Слухай, на чому базується твоя така, я читаю ж тебе постійно, і це ось просто перша фраза твого останнього допису: вони вже програли цю війну. І так само ти сказав, що ми вас усіх уб'ємо. Це ти постійно пишеш, не лише ти, але ти дуже впевнено це робиш. Але я просто таке, знаєш, як пересічна людина, як такий глядач, хочу запитати. Ось вони проводять цю мобілізацію. Так чи інакше, добре чи погано вони озброєні, навчені або не навчені. Але їх велика маса. Я не лише з тобою спілкуюся, я вчора там з хлопцями з іншої частини спілкувався, які постійно бачать цей наступ, так? Коли вони йдуть, і там 30 людей там поклали, вони йдуть знову. До чого така тактика? Чи це щось нове там вигадав цей, як його, Суровікін, таке вирождення від Суворова, видимо. Таке. От. Що це за тактика, і чи може вона взагалі бути ефективною хоч десь? Або це вони просто, як фюрер вже сказав, там наступати, вбивати, продовжувати. Сьогодні, там, вчора, там, не знаю, коли постійно проводить наради, йому доповідають, звітують, напевно, там про наступ, про тощо. Що це за тактика така? Я маю на увазі не це про терористичну ми окремо поговоримо, а тактика ведення війни на землі конкретно. Яка в них зараз і на що вони розраховують? Твоя думка. Ти ж знаєш, да, що я закінчив військовий університет. Так, да. За спеціальністю командир мотопіхотного взводу. Так от, справа в тому, що у армії є така штука – виконувати завдання наявними силами та засобами. З наявних сил та засобів у них зараз не дуже все добре. Насправді, третій армійський корпус, який розташовано біля Запоріжжя і туди в бік Херсону, російський, він доволі неплохо озброєний, непогано. Там Т-90, Т-80, БМП-3, тобто вони такі підготовлені. І більш-менш кадровий склад нормальний. Тобто люди, які це контрактники, які вміють працювати з цією технікою, бо техніка не для кривих рук. Т-62, які вони зняли з зберігання, це їх ВПК вже не впорається з тією кількістю втрат, які вони отримали по техніці. Вся ця ситуація, от то, що вони роблять, мені зараз дуже і дуже нагадує один військовий епізод, який трапився під час Другої світової війни. Було таке місце, називалося воно Волховський фронт. Це на півночі десь, да? Це десь біля Ленінграду, так званого, да? Да, це Карелія, близько до Карелії. Так от, командуючий Волховським фронтом був Андрій Власов. І до війни я займався розкопками. Ми копали по місцях боїв. І там було таке місце, Долина смерті називалося, на Волховському фронті. Це коли ти заїжджаєш копати, я туди не їздив, але туди їздили мої друзі. Заїжджаєш копати, там вельми специфічний ґрунт,
ґрунти, болота, і ти починаєш копати, підіймаєш бійця у літньому обмундируванні, а під ним лежить у осінньому, а під ним лежить у зимньому, а під ним лежить у літньому. Тобто їх там 4 пласти було. Вони рік штурмували це місце, і після всього вони були вимушені здатися, ті, хто вижили. Але більшість цих людей було вбито. Так от, для Росії люди ніколи не були ресурсом, який вони можуть використовувати. Якось, окрім того, щоб вбивати їх або там доїти, роздягати. Люди не є цінністю для них. І це просліджувалося, вислідковувалося ще з попередніх бойових дій, коли вони не забирали своїх загиблих, коли вони не хотіли міняти своїх поранених. Наприклад, люди, які зараз змобілізовані з Луганської та Донецької областей, з окупованих, так звані ДНР, ЛНР, їх загалом вони в обмін не попадають, вони їм не потрібні. Розумієш? Тому їх стратегія обумовлена тим, що ми баби що нарожають. Ми будемо кидати тільки те, що нам дешево вартує. Згадаєш мої слова. Дуже скоро вони об'являть цю війну отечественною і знімуть виплати за загиблих. І це буде початком їх остаточного кінця вже всередині. Угу. Я собі так вважаю. Тому їх тактика, вона не змінювалася роками. Люди для них ніколи нічого не вартували, ні свої, ні чужі. І їм легше роту покласти, ніж танк Т-90 спалити. Якось так. Танк Т-90 вартує грошей, а люди не вартують нічого для них. Скажи, а чому Путін вдався до такої тактики мобілізації, яка там, в принципі, видно же, що вони там, розгублені такі, знаєш, незадоволені, а він звиклий до любові там народної, до там преклоніння перед ним. Це просто від того, що іншого виходу немає? Я не знаю. Ти знаєш, мені загалом, я останнім часом намагаюся не пояснювати дії цих людей з позиції логіки. Тому що воно якось не вкладається. Тобто, за логікою того, що відбувається, протягом останніх 8 років Росія тільки втрачала. Тобто дії держави Російська Федерація з моменту анексії Кримського півострова українського, це постійні витрати грошей, падіння рейтингів, фактичне падіння, не те, що вони показують там своєму плепсу. Це зізрівання якоїсь там, нехай лампової, домашньої, але все ж таки опозиції. Тому я не можу з точки зору логіки якось пояснити його дії. Я думаю, що президент Російської Федерації живе в бульбашці інформаційній. Тобто до нього мають доступ певна кількість осіб, які формують його світосприйняття, до яких він дослухається. Наприклад, є люди, яким він... більшість тиранів, вони роблять ставку лише на тих, кому вони можуть довіряти. І це утопічна стратегія. Знаєш, це бізнес по-українськи. Я ставлю собі комерційним директором свого кума, тому що я йому можу довіряти. Але рівень компетенції цієї людини може не відповідати тій посаді, яку він буде займати. І тому бізнес зазвичай падає. Тому, скоріш за все, його оточення – це люди, яким він може довіряти, або ті, яким він не довіряє менше, ніж іншим. І реальну картину він не знає. Він же бачить це все в цифрах у звітах, а звіти це не завжди об'єктивна інформація. Математика не завжди працює. Є ще там мотивація, яку неможливо відцифрувати. Неможливо відцифрувати мотивованого бійця, але він здатний значно більше, ніж немотивований. Тобто це головний фактор і головна перевага, і скільки б вони там не гнали цих мобіків, своїх чмобіків, цей фактор все одно перевагає на мотивації. Звісно, дивись, кожна людина рано чи пізно, якщо ця людина здатна хоч якось думати, мислити, задає собі питання, навіщо я це роблю? І це стосується не тільки війни, а всього іншого. Навіщо я працюю? Навіщо я продаю свій час за гроші? Для того, щоб мати можливості, наприклад. Це може бути нормальна, прийнятна відповідь. Питання до мобіків.
Ти розумієш, в чому справа? Мобіки, коли попадають на війну, вони спочатку не розуміють, куди вони попадають. Їх мобіки. Угу. Тому що для них це СВО, спеціальна військова операція. Вони не розуміють, що це війна, загарбницька війна. Попавши сюди, у них з'являється мотивація. Але це мотивація помсти. Коли розумієш, в чому справа? Вони приїжджають сюди ніким. Вони якось там здружуються, збухуються, спілкуються. У них певні кола формуються, кола по інтересах. І коли гине хтось в роті, це одна історія. Коли у зводі, це інша історія. Коли у відділенні, це третя історія. А коли це твій близький, це четверта історія. Рівень відношення до цього дуже різниця. Ми з тобою колись із Сайгоном про це розмовляли. Угу. І єдина мотивація, яку вони мають, це мотивація помсти за своїх. В будь-якому випадку ці люди, ті, хто виживуть, звісно, таких буде меншість, але вони будуть. Коли вони повернуться до Росії, це і буде та сама рушійна сила, яка буде перебудовувати уламки імперії. Тому що кому, як не тобі, знати, що відбувається в голові людини, яка втратила своїх близьких на війні, якої могло б не бути. Тому загалом всі дії Російської Федерації у вигляді їх реалізації – це утопічна історія. Єдиний козир, який у них лишається, це їхня ядерна зброя. Але я думаю, що вони, я не сподіваюся, по-перше, я думаю, що вони її не використають. Але якщо використають, то просто ми пришвидшимо. Да, ми загинемо, але ми пришвидшимо падіння імперії. Скажи, будь ласка, ось якраз я хотів запитати про, ну, до ядерної зброї там ще не дійшло до погроз відвертих, хоча пройшли навчання там по ядерному плануванню, ядерної стратегічної там атаки. Ну, це взагалі, ну, це виглядає ганебніше за Радянський Союз, який так ніколи не ставився до всіх інших країн. Тобто стратегічний ядерний удар – це загибель мільйонів людей, там це взагалі там така війна, яка доторкнеться до всіх, так? Тобто дістане Індію, Китай тощо. Але я навіть зараз не про це. Я про цю брудну бомбу, про яку вони вже триндять там останні декілька днів. І спочатку Шойгу телефонував міністрам 4 країн НАТО, Туреччини, здається, Франції, Сполучених Штатів і Британії. А потім він ще, ну, йому там не повірили, що українці можуть застосувати брудну, таку так звану брудну бомбу. Тоді він зателефонував в Китаї своєму колезі і в Індію. І теж сказав, що українці можуть застосувати брудну ядерну зброю. Я думаю, що там йому так само не вірять, але до чого все це? Це шантаж, це підготовка якогось там внутрішньої думки суспільної, чи це погрози, якось міністр оборони України сказав, що це вони використовують, щоб якось зупинити потік допомоги західній. Яка твоя версія? На війні всі засоби непогані. Отак це називається. Вони будуть використовувати всі можливості для того, щоб якимось чином схилити в свій бік або свою суспільну думку, або суспільну думку наших партнерів. І це просто, ну, інформаційний фронт – це теж фронт. І дуже важливий. І тому просто вони використовують свої важелі впливу для того, щоб якось поліпшити свою ситуацію. Тому що Росія об'єктивно зараз є країною-ізгоєм, і це вже вирішено. І просто в тому вигляді, в якому вона є, жодних преференцій ця країна мати не буде. Тому вони будуть використовувати все для того, щоб якимось чином покращити свою політичну ситуацію. Окрім військової ситуації, вони несуть колосальні втрати репутаційні, колосальні втрати політичні, і тому просто це один з методів. Я нічого в цьому не бачу. І такого, щоб, ну, я тобі скажу, війна – територія обмана, Сунь-Цзи. Так. І це все. Тому я навіть пояснювати це не буду. А щоб вони не робили, нічого це не змінює. Грязна бомба, фашисти, десатинізація, чи що там вони там собі надумали. Вони будуть використовувати все, аби продовжувати керувати своїм стадом. І ти зрозуміє одну просту річ.
Ти людина, яка живе дуже довго у вільній країні. У тебе мозок працює інакше. Більшість якихось дій керівництва Російської Федерації спрямоване не на Європу, а на своїх. Тобто їм потрібно більше м'яса, більше аргументів, чому вони мають піти і загинути там. І вони це роблять. Ну, ми не знаємо. Я впевнений, що цей меседж, цей посил, його було адресовано не міністрам, яким телефонував Шойгу. Слухай, ну твоя одна з освіт твоїх багатьох це дипломатична, я правильно пам'ятаю? Да, міжнародні відносини. Ну так, ну я як людина не освічена в цьому сенсі, як і в будь-якому іншому. Мені цікаво, цікавий твій погляд. Ось, а якщо припустити, що вони певним чином все одно впливають на суспільну думку західну, та про це пише преса західна, вся преса пише про Шойгу, телефонував туди, він казав те, звісно, не вірять, але якісь там відгуки є, там Обама вже обійнявся з Трампом, так знаєш, ультраліваки в Конгресі з ультраправими там намагаються вплинути на Байдена, щоб він там поменше допомагав Україні тощо. Тобто на що розраховані ці погрози? В принципі, вони терористичні. Але мета будь-якого терориста, вона політична. Так? Політична, зрештою політична. Так? На що вони розраховують і чи можуть вони отримати те, на що вони розраховують? В політиці є дії прямого впливу і дії суміжного впливу. Прямий вплив цих дій більше адресований на внутрішню аудиторію. Те, що вони там сказали, це для Європи, це додаткові бенефіти для того, щоб отримати, наприклад, підтримку ліваків. Нам страшно, давайте не будемо допомагати Україні. Але все одно щодо Трампа, і щодо Обами, і щодо Байдена, я хочу, щоб ти знаєш ти чи не знаєш, Байден не є людиною, яка одноособно приймає рішення щодо допомоги Україні. Це певний політичний табір, який підтримує нас і розуміє, що відбувається. Їхня розвідка працює добре, і вони знають значно більше, ніж ми з тобою навіть здогадуємося. Тому від зміни єдине, що Трамп є симпатиком пана Путіна, і я думаю, що він за це обов'язково заплатить, тому що обшуки, які були в нього вдома, і вилучення певних документів, які його компрометують, буде мати певні наслідки. Я б не дивився на це. Може, навіщо дивитися туди, куди тобі показують? Дивись туди, де щось приховують. І, окей, брудна бомба. Я тобі більше скажу, навіть якщо вони її використають, це нічого не змінить. Війна буде тривати, ми будемо битися, і ми будемо повертати наші землі. Просто вони будуть платити більше. Я тобі скажу, західний світ, він дуже раціональний. Все щось вартує. Як би воно цинічно не звучало, знаєш, але давай ми відійдемо від емоційної складової до складової економічної. Вартість одного солдата США є певна вартість, скільки коштує GI, піхотинець. Якщо його екіпірувати, підготувати, якщо він загине, це економіка. Насправді в сучасному світі зараз буде перемагати той, хто економічно сильніший. Просто питання часу. Ми після нашої перемоги будемо такою країною, якою свого часу стала ФРН, коли туди було підключено план Маршалла по відновленню економіки. Тому наше завдання битися, не здаватися і пам'ятати, що Крим – це Україна, Донець – це Україна, Луганськ – це Україна. І Росія має бути, в теперішньому вигляді, має бути знищена. Про що домовлятися з людьми, яким старший син Кадирова подарував йому 2 полонених українських солдат? Чувак, про що ми кажемо? Вони дикуни, вони в горах живуть. Кадиров, маючи репарації за
Першу і Другу чеченську війну, яку йому виплачує особисто Путін, і ці кошти осідають у нього в кишенях, накупив собі безліч Ламборджині. Він вкрав в нас комбайни Джон Дір. Ну хто вони? Вони розбійники, вони звичайні дикуни. Ну, з ними немає про що домовлятися. Ми розмовляємо на різних. Це знаєш, це як розмова Пабло Пікассо і слесаря, який збухався і його вигнали з роботи. Ну, тобто вони можуть дивитися на картину, Пабло Пікассо каже йому, дивись, це мистецтво. Той каже, та мазюка якась. Ну, ми в різних світах існуємо, ми різні. І тому намагатися думати як росіяни я навіть не хочу. Для мене не важливо, як вони думають. Для мене не важливо, що вони хочуть. Для мене важливо лише тільки те, що я маю зробити задля того, щоб виграти цю війну скоріше, щоб вбити більше ворогів, щоб російські люди, які є, там є адекватні люди, їх меншість, щоб вони якось могли впливати на свою політику. Росія розвалиться, і це факт. Історія дуже точна наука. Якщо подивитися в історію на минуле сторіччя, що трапилося з Росією, в 17-му році відбулася революція. В 13-му році, завдяки діям Столипіна, Росія була найбільшим експортером зерна і золота. І економічний стан Росії був екстра. Вони були однією з найбільших... Поміть, з Україною в складі. І зерно українське було. З Україною, з Польщею, з країнами Балтії. Там частиною країни Балтії, там було, ну, територіально до них відносилися. Розумієш? Литовські, якщо я не помиляюся. Але там було дуже багато всього. Дуже багато всього. КВЖД, які воно забрали у Китаї. Ну, вони імперія. Але імперії не живуть довше, ніж 70 років. В даному випадку час дуже пришвидшився. І на сьогоднішній момент люди у всьому цивілізованому світі цінують своє життя і час. Своє життя. І вони кажуть, моє життя вартує дорого, я хочу жити нормально, я хочу працювати, заробляти, відпочивати, їздити куди я хочу. А росіяни цього не хочуть. Знаєш, нежели багато, ніхуй починати. Це народному, вибачай, запікаєш мене. От, і це їх стратегія. Тому, ну слухай, ну про що ми кажемо? У нас настільки у нас розлом зараз світоглядний між нами, між українцями, росіянами і білорусами, що ну і нема про що казати. Ой, до речі, ти згадав про білорусів. Є така пропозиція підтримувати зв'язок з урядом Тихановської. Таким чином, ну не те, що там хтось її дуже любить, а суто прагматично. Тобто я бачив тут висловлювання депутатів народних, деяких там експертів, що кажуть, що це прискорить чисто суто практично кінець Лукашенка, ну і може бути і призведе зрештою до звільнення Білорусі, особливо в якості, якщо вони попруть, тобто спробують напасти там з росіянами разом. В принципі, це може бути корисно справою разом там може з полком Каліновського, цього там ще є частина білоруського з білоруським особовим складом. Що ти думаєш про білоруський як політичний, так і воєнний напрямок? Ну, по-перше, я не вважаю Тихановську політичною фігурою. Вона лише та людина, яка зробила собі ім'я на хвилі протестів. Ну, вона опинилася на цьому місці випадково, це правда, але вона вже є, її визнають там хтось. Да. Вона не понесла ніякої відповідальності за тих людей, які отримали реальні тюремні строки і терміни за свої протести. Оті. Вона вбігла від тих, кого вона очолювала, тому який вона лідер, я її так не сприймаю. Я думаю, що нашим західним партнерам на сьогоднішній момент треба домовлятися з керівництвом полка Костуся Каліновського і формувати новий уряд з тих людей, які воюють зараз за нашу і їх свободу. І це от справжня сила, люди, які будуть готові. Тому що коли ти ставиш на кон своє особисте життя, мабуть, у тебе є достатньо мотивації для того, щоб щось змінювати. Я не побачив цього в неї. Вона не, я не знаю, як українською це буде, російською це слово звучить подвіжник.
Вона Мгм. неподвіжна. Вона не людина, яка готова ризикувати собою заради якоїсь високої мети. Її мета це гранти, впізнаваність, можливості їздити за кордон, жити там. Її чоловік сидить, якщо я не помиляюся. Так. Тому ну, для мене я не знаю. Я знаю її фамілію, її прізвище, але я не бачу жодних реальних кроків цієї людини. Задля того вона не приїхала в полк Косуся Каліновського і не сказала: чуваки, білоруська діаспора в світі зібрала вам на 8 Абрамсів. Ми молодці, допомагають. Ми допомагаємо вам. Ви наш білоруський полк. Вона не зробила мобілізацію, не об'явила мобілізацію білоруських громадян, які мали змогу виїхати до Польщі і через Польщу доїхати до України, мобілізуватися в полк Косуся Каліновського і зробити з цього полку, наприклад, бригаду. Мгм. Що вона зробила? Я не бачу нічого. Вона тільки ходить по фуршетах і бенкетах і під'їдає червону чи чорну ікру, розповідаючи про свою тяжку долю. Це Слухай, ну я слушай, ж це інстаграм. Я таке пояснення чув від людей, ну які знаються на цьому, що вона не може приїхати до Києва через обмеження, які накладені на неї охороною з боку, скажімо так, однієї європейської країни, і вони просто не можуть відпустити її. Слухай, Айдер, в бік інформаційних технологій і доступу до інтернету нема жодної потреби кудись їхати. Всі меседжі вона може передавати через мережу інтернет і формувати суспільну думку всередині країни. Вона не сильна. Ти ж розумієш, що лідер має бути сильним. Людина, яка бере на себе відповідальність і готова цю відповідальність нести. За що вона взяла на себе відповідальність? Ну, знаєш, тут я не буду коментувати, все зрозуміло, що ти кажеш, і сенс твоїх висловлювань. Тут просто виникає природньо, виникає контраст. Ми бачимо між її поведінкою і поведінкою, наприклад, Ахмеда Закаєва, який керує урядом Ічкерії у вигнанні. Нещодавно, знову ж таки, дипломатичне воєнне запитання до тебе. Україна визнала Ічкерію окупованою Росією державою. Ну, де-факто визнала незалежність. Не прямо, але визнали, так? Частини чеченських ічкерійських бійців зараз просто на фронті. І Ахмед Закаєв, я просто його особисто бачив людей навколо нього. Він їздить до частин своїх, які в складі ЗСУ є частинами армії Ічкерії, армії Ічкерії і уряду у вигнанні. Так? А ось як ти ставишся до визнання Ічкерії, до чого це зрештою призведе? Не лише може для Ічкерії. І як ти ставишся до поведінки Ахмеда Закаєва і бійців чеченських, які, як він мені казав, вони збирають якраз про те, що ти сказав про білорусів, але вони закликають і зустрічають тут в Україні людей, які чеченці, там вже багато вигнані в Європі чеченців, ну, через ці дві геноцидних, в принципі, війни. І це якось працює на користь Україні і на користь Ічкерії, зрештою. Розумієш, в чому справа? Раніше ми не могли визнати Україну. Я тобі більше скажу. Під час війни з 94-95 року і 2000-х років в Чечні моє відношення до цієї війни не було як до війни загарбницької, тому що я знаходився під впливом російських мас-медіа. Ти знаєш, що я знайомий з Аркадієм Бабченко, я читав його, він ветеран цієї війни. Я читав, є такий Владислав Міронов, який написав книгу «Я був на тій війні». І ти розумієш, в чому справа? Ми бачили погляд тільки з однієї сторони. І суспільна думка не була такою, як вона зараз є, тому що ми стали жертвою агресії Російської Федерації. Зараз ми де-факто опинилися на місці Ічкерії. Подивись, будь ласка, інтерв'ю з Джохаром Дудаєвим 95-го року. Я впевнений, що ти його бачив. Коли він сказав: «Как дела, кумарик?» Говорит: «Да, думал, светлячок, а это оказался фонарь, поэтому ударився». Так от, Джохар Дудаєв передбачав все те, що відбувається зараз в нашій країні ще добрих 27 років тому, чи 28. Я вважаю визнання Ічкерії необхідним, хоча і не своєчасним кроком. Ми це мали зробити значно раніше. Ми це мали зробити, знаючи передумови, якнайменш в 2014 році.
Але однак, як би там не було, наші бійці брали участь, Сашко Білий і інші у війні в Чечні з боку бійців Чечні. Чеченської Республіки Ічкерії, і націоналісти бачили далі. Просто тоді тренду не було, тому Да. що всі намагалися просто якось вижити. Розумієш, в чому справа? Доволі часто ідеологічна складова виникає тоді, коли економічна складова стабільна. Після розпаду Радянського Союзу були дуже сильні зв'язки з Росією. Багато українців працювали на сіверах, багато українців лишилися там. Тут було багато росіян. Ми всі дуже були переплетені, і тому вимагати якоїсь ідентичності від того покоління це як найменш дуже таке амбіційне завдання, тому що Совєтський Союз, дружба народів. Я впевнений, що моя рідна мова російська. Я розмовляю російською в побуті. З старшою дитиною розмовляю тільки російською, тому що він не розмовляє українською. Так вже вийшло майже 20 років. Хоча в моєму підрозділі, в моїй групі, найменший боєць на 2 місяці молодший за мого сина. І він вже має певний бойовий досвід і дуже цікава людина. З дочкою я розмовляю виключно українською. Так от я тобі скажу, за 2 покоління російської мови тут не буде. Ну, це точно. Я вважаю, що ми маємо допомогти нашим чеченським братам. Ми маємо допомогти, коли ми переможемо. Ми маємо допомогти нашим грузинським братам. Хоча не всі в Грузії розуміються в тому, що відбувається. Також економічна складова, така що люди намагаються вижити. Дуже багато. Я б такий, що я б Карелію повернув Фінляндії. Війна 39-го року дуже актуальна штука, і нам треба багато чому повчитися у Карла Густава Маннергейма. Тому що маленька країна так надавала по зубах Росії Радянському Союзу, що досі гикається їм. Я дуже за те, щоб ми ставали сильнішими і ближчими до країн Балтії, тому що те, як нас підтримують наші брати, це круто. Я тобі скажу, у мене була ситуація, у мене в моєму підрозділі, невеличкий підрозділ, мій підрозділ, командиром якого я є. І у нас специфічна зброя, доволі специфічна. Не саме специфічна, але там для певних завдань. І коли в мене не було набоїв, мені набої купували литовці. Вони сплатили мені 1000 набоїв для моїх 3 рушниць, які можуть стріляти на певні дистанції. І це круто. Якось так. Ну, я ще згадаю про Естонію, яка відносно свого бюджету більш з усіх країн світу допомагає, наприклад, так, Україні і Латвії допомагає, та і Польща. Я не хотів обійти нікого увагу в цьому питанні. Я тобі скажу, я їх називаю країни Балтії, тому що я не розділяю естонців, литовців і латвійців. В цій війні я преклоняюся перед їх національністю, перед їх різною і цікавою історією. Але всі ці 3 країни були першими, хто зрозуміли, що очікує на них у разі, якщо ми впадемо. У них немає. Знаєш, Олександре, тут естонці пригнали нам автівку, на яку там зібрав Аркадій Бабченко для кримськотатарського підрозділу. І вони, коли приїхали передавати, ми їм подарували свої шеврони, а вони подарували шеврони лісних братів. От такі, знаєш, просто там лісні брати, тобто естонською мовою. Тобто пам'ять жива абсолютно. Вони допомагають не через те, що там може незручно вже не допомагати, як німці, так? А через те, що це їхня свідомість, ти все абсолютно правильно сказав. І я хочу, ти сказав про подальші кроки щодо розвалу Росії. Ось Зеленський, знову ж таки, запропонував створити платформу для деокупації Придністров'я, так званого, Абхазії. Ще ти згадав про дійсно, чому ми визнали, наприклад, Курильські острови Японією.
через те, що Росія напала, і там це був напад Росії, це просто окупована територія. Так само ж Росія напала на Фінляндію. Це дуже слушна думка. Я б і якось там тобі є знайомі серед депутатів. І я сам скажу: а чому ми давайте визнаємо ті території, там Виборг, які захопив Радянський Союз, теж незаконно окупованими. Це ж абсолютно без жодних договорів. Це просто тупо Східний віджата земля. Сибір, там Східний Сибір, там дуже багато всього. Є дуже багато етнічних меншин, які притискаються в Росії. Вони живуть на своїй землі, і вони мають право на своє визначення. Якщо, наприклад, якути захочуть бути якутською державою або якутською автономією, то чому б і ні? Вони мають на це право, тому що Якутія, наприклад, є основним місцем видобування алмазів. І чому вони мають сплачувати пенсії бабушки, яка відправила свого сина в Україну на війну, і потім їй приходять деньги на ладу? Почему должны якуты платить за ладу дурака, который бухал и уехал убивать мирное население в Украине? Они не должны. Тому кожна національність має право на своє визначення, якщо вони цього бажають. Знаєш, я буквально от сьогодні прочитав таку замітку, статтю на українському ресурсі, де з посиланням на Головне управління розвідки і така інформація, що зараз Росія, саме Росія, через свою медійну агентуру там по всьому світу, і в Росії, зокрема, вони такий наратив розповсюджують, поширюють, що погані ці малі народи, що вони погані, що росіяни тут, в принципі, ні до чого, це все буряти, якути, кадирівці йдуть, а росіяни, вони такі більш-менш, да? Тобто це, я не знаю, знову ж українською, розчеловечування оцих малих народів, щоб Україна їх не підтримувала, щоб українці до них погано ставилися, і таким чином, щоб не впливали на їхню думку стосовно росіян і Росії. Що б ти сказав, от, як би звертався до людей, у тому числі, які є представниками цих народів, так, які так чи інакше опинилися на території Росії? Ну, я думаю, тут окрема розмова про кадирівців, теж можеш про них сказати, хто вони такі. І окрема розмова про тих, яких там десь там от це мобілізація, тощо, і наш Генштаб закликає їх здаватися. І взагалі, наскільки це реально здатися, на твою думку? Знаєш, я російською скажу. Скажи, да. Дело в том, что в России ИПСО работает много и давно. Они допустили ряд стратегических ошибок, не понимая нашей ментальности. С большой долей вероятности они относятся к ментальностям тех людей, которые живут на территории России, не до конца понимая глубины вопроса. Все люди очень разные, национальности разные, предпосылки к действиям разные. Что бы я сказал этим людям? Я бы сказал, это не ваша война. За что вы здесь? Это как с Крымом. Когда аннексировали Крым, больше россияне, которые радовались тому, что Крым – это Россия, ни разу в своей жизни в том Крыму не были. А я там вырос. Понимаешь? Это не их земля. Чему вы радуетесь? Ну, чему ты радуешься, россиянин, бурят, тувинец, чечен? Ты радуешься тому, что ты приедешь сюда и тебя здесь убьют, если повезет. А если не повезет, ты сгоришь в танке, пыль останется, могилы не будет. Ваш генофонд уходит, вас выравнивают, вас подравнивают под какую-то серую массу. Вы все разные, вы язык свой забыли. Белорусы не разговаривают на белорусском. Это стыдно. Это позор. Что ты будешь рассказывать своему ребенку? Что он русский? Что у него столица в Москве? В которую он приедет, и ему будут кричать «Чурка»? Не будьте рабами. Вот что я бы им сказал. Тех, кто придет сюда, здесь будут убивать. Ни капли жалости. Я был в Буче, я был в Ирпене, я был в Гостомеле. Ни капли жалости. Не место им здесь. Скажи, а насколько, я тоже перейду на трофейную, пусть послушают, вот насколько реально сдаться в плен, например, украинским подразделениям? И что надо делать? Вот ты человек с фронта, вот как ребята воспринимают? Были случаи, ты, наверное, видел, и поодиночке сдавались, и какими-то подразделениями, слышал об этом. Вот как это технологически может выглядеть для них? Смотри, очень сложно. Ну, в плен может быть разный.
Понимаешь, в чем дело? Одно дело, когда вот было подразделение небольшое российское, которое убили своего командира, Мгм. потому что он запрещал им сдаваться в плен. Они убили своего командира и сдались. У них больше шансов. Мгм. А, Если во время боестолкновения может быть такое, что в горячке боя тяжело будет сдаться. Ну, ты же прекрасно понимаешь, что во время боя, когда все на адреналине, Ну да, э, да. Никто не очень поверит, тяжело. что ты сдаешься еще просто, да. Может и поверят, может быть не до того. Задача не выполнена или выполнена не до конца. Куда его девать, этого пленного? Что с ним делать? Им надо заниматься, его надо охранять, людей может быть мало. Это плохая история. Тут повезет, не повезет. Но единственный верняковый способ это искать выход на украинскую территорию и переходить подразделениями или же там поодиночке, сдаваясь просто и сохраняя свою жизнь и, возможно, прося не обменивать их. Мгм. Оставаться здесь, и это будет неплохой гарантией того, что после того, когда Россия распадется, у этого человека будут минимальные шансы для того, чтобы устроить свою жизнь в новом месте. Ну, то есть надо об этом думать. Это готовиться, связываться по телефонам горячей линии, которые есть от Генштаба, и Да, думать, искать варианты сдачи, абсолютно. желательно не на поле боя и не во время На, боя. Да. на поле боя большая вероятность погибнуть. Во-первых, идет обстрел, во-вторых, может быть огневой контакт на короткой дистанции. Никто не будет разбираться. Помнишь, фильм был такой «Спасение рядового Райана»? Там есть момент, когда два немца выпрыгивают из окопа, поднимают руки и кричат «Них чисен, них чисен!» И пробегают два чувака и просто стреляют в них, потому что неизвестно, что он дальше Ну, сделает. конечно. Я не говорю, что так происходит, но это реально один из сценариев, который может произойти. Поэтому об этом нужно думать загодя и стараться эту историю готовить. Все шансы есть. У нас к пленным относятся значительно лучше, чем относятся к нашим пленным. Да ты посмотри, какие они жирненькие на обмен, вот, которые пошли. Прям такие, знаешь, нормальные. Большая часть из них тупенькие, к Ну, сожалению. тупенькие, но едят хорошо, как поросятки, да, вот нормально. Да, их никто не унижает, это правда. Смотри, вот перейдем уже, пусть вот эта часть будет для них. Они на самом деле, вот кто, знаешь, они не интересуются политикой до момента, пока их не посадят в вагон. Но вот знаешь, куда мы едем, почему мы едем в закрытом вагоне, говорит, я не знаю, я политикой не интересуюсь. Но тут они начинают интересоваться, смотреть, читать, там, друг другу переговариваться, моральный дух там, в общем, не очень, они все понимают. Вот ты несколько раз уже повторил вот этот лозунг, который на самом деле не лозунг, а правильные абсолютно слова, что мы вас здесь всех убьем. Почему я уверен, что это правильно? Я там прожил там большую часть жизни. Я понимаю, что Путин будет гнать их до последнего. Вот сейчас зэки, потом пойдут студенты, потом пойдут какие-то кто-то еще, кто-то еще. То есть он в эту мясорубку он совершенно спокойно погонит любое количество вообще людей. И твое образование военное, твой опыт жизненный фронтовой уже очень долгий, 7 лет, да, вот сколько их надо убить на каком-то участке фронта, там, по всему периметру, сколько для деморализации. Я слышал разные цифры, но я до конца ничему этому не доверяю. Вот действительно, единственный способ – это перемалывать эту армию. Но она большая, но ее надо перемалывать, так она идет, ну, вариантов нет никаких, да. Вот сколько должно быть их уничтожено, чтобы эта армия потеряла волю вообще в принципе при всех заградотрядах там и при всех этих их фокусах? Я не знаю, я не могу на этот вопрос ответить. Ты понимаешь, мы уходим в математику там, где место больше эмоций. Относительно, знаешь, это была такая фраза хорошая. Сейчас он гонит зэков, потом он погонит студентов. Я в сортах говна не разбираюсь. Зэк он или студент, он мой враг. Он может быть даже профессором или композитором. Он мой враг в первую очередь, а уже потом все остальное. Выживет, будем разбираться, кто он такой. Но это все влияет, Саш, на качество армии. Ну, например, зэк в армии, да, он может устроить поножовщину, перестрелку, посадить кого-то на бутылку, начать над кем-то издеваться, или там просто, ну, как бы Слушай, уровень армии. Вот ты посмотри, вот сравни с теми частями, с которыми ты имел дело там в первой фазе вот этого полномасштабного вторжения, и вот эти мобики и зэки, да, вот не что стоит это за обольщаться. качество армии? Не стоит обольщаться. У них много хороших частей, Мгм. готовых и подготовленных. Мы не выиграли еще эту войну, Айдер. Они сейчас пытаются заполнить бреши. Мгм. Смотри, качественный состав они не сильно-то сейчас и губят. Они понимают, что это их последняя когорта.
На основных направлениях сейчас они выбили практически всех луганских, донецких. За них не надо платить деньги, их не надо обменивать. Ну, такое себе мясо. Подавили. То есть, понимаешь, стоимость одного человека там вообще низкая. Ну вот, например, для того, чтобы убить, знаешь, как в 2014-2015 году говорили, у нас на двух человек, на двух наших солдат 3 высших образования, а у них на двух человек 3 судимости. Вот, им какая разница? Они будут выбивать. И если они 20 вот этими неквалифицированными людьми смогут вывести из строя одного нашего, это уже, в принципе, нормально. Тем более бесплатный ресурс. В их случае бесплатный ресурс, за который не нужно ничего платить. Ну, мобилизовал еще 20 зэков, мобилизуют, еще 30, еще 100, еще 1000. Это достаточно интересная стратегия, но она утопичная. Мы находимся во время, когда воюют технологиями, а не людьми. Поэтому, ну да, это просто принесет нам какие-то потери, значительные, возможно. Но это никак не отобразится на том, что мы эту войну выиграем. Мы ее выиграем все равно. То есть вот это экстенсивный способ ведения войны, который они... Я, кстати, сильно... Ну, я, в принципе, не удивлен, с одной стороны, так действительно цена жизни нулевая практически, да, но они почему-то уверены, видимо, и фюрер их уверен в том, что можно просто завалить массы. Вот мы сейчас война народная, как ты в начале программы говорил, отечественная какая, и вот мы все встанем и пойдем. Но, как вот мне военные сказали, ну, что, говорит, толку идти пехоте, если нет танков достаточного количества там или чего-то еще, да, что необходимо для того, чтобы пехота была эффективна. А так, в принципе, это вопрос боекомплекта. То есть вот 10 человек попасть или в 100 человек попасть. Так это или нет? Ну, смотри, Эдер, я думаю, что они на самом деле сейчас попали в свою собственную ловушку, Мгм. россияне. Вся эта война была ошибочна с самого начала. Ну вот представь себе, да, очень вот сейчас математика будет уместна. У тебя есть сложное уравнение, которое тебе нужно решить. Решить успешно. То есть решить сложное математическое уравнение. Но если ты имеешь неправильные вводные, решение уравнения невозможно. Мгм. Ну, у тебя неправильные исходные данные. Ну, оно нерешаемо по определению. Россия допустила ошибку. Я тебе больше скажу. Если бы тогда не случилось всего того, что случилось, 14, 13, 14 год, мы были бы сателлитом России. Мы бы находились в ее орбите сейчас. А через 10 лет здесь бы точно так же, как в Бресте, не разговаривали бы по-украински. Когда я рос в Киеве, я родился и вырос в Киеве, за украинский язык били. Это был язык унтерменшей, людей низшего плебейского происхождения. Люди гордились тем, что они русские. Я русский, я приехал сюда поднимать вашу там, промышленность, мы на заводе работаем. Я инженер. Все дисциплины преподавались на русском. Банально не было учебников физики на украинском языке, их просто не было в природе, не существовало. У них неправильно, они допустили ошибку на самом начале планирования этой операции, они поторопились. И сейчас то, что они сейчас делают, это всего-навсего решение последствий, которые возникли в результате неправильных вводных данных. Это не может ничего изменить стратегически, да, тактически это может оттянуть гибель империи на какое-то количество дней, недель или месяцев, может быть лет. Но глобально это уравнение не может быть успешно разрешено. До тех пор, пока будет жив хотя бы один украинец, человек, который отождествляет себя с этой землей, который понимает, что такое Украина, что такое Крым, что такое Киев, Донецк, Луганск, он будет ненавидеть их. И детей своих будет учить их ненавидеть. А украинцев много и по всему миру, начиная от Европы, заканчивая там Новой Зеландией, Австралией, Америкой, Китаем, не знаю, Китаем, ну, там, например, Канадой. Нельзя с этим бороться. Пойми, ну, русский народ, уже нет русского народа. Русский это, ну, это обидно быть русским сейчас. В Европе тебя никто не хочет, ты свинья, если ты русский. И никто не будет разбираться, хороший ты русский или плохой ты русский. Ты русский, этого достаточно. Тебе здесь не рады. Понимаешь? И Советский Союз по сравнению с Россией сегодняшней, да я даже не поставил бы на чашу весов по уровню изоляции и неприятия. Советский Союз был в своем роде в каких-то вопросах хотя бы передовой страной. ВПК, военно-промышленный комплекс, космическая отрасль, еще что-то там было. Какие-то были ноу-хау, что-то находили, куда-то стремились. А что сейчас?
Но только часто, кстати, когда Советский Союз пропагандируют и говорят, вот, Советский Союз был передовой державой. Так вот, я напомню гражданам русским, которые нас смотрят и помнят лозунги Советского Союза, что было такое еврейское общество Joint, которое давало трактора в 20-х годах. Были еврейские колхозы, которые поддерживались еврейскими общинами Америки и других стран. Что Днепрогэс, например, строил американский инженер и разрабатывал, а строили зэки. Что Харьковский тракторный завод с технологией первого БТ-5, БТ-7, быстроходный танк, это американская разработка, а не Котов, который сделал Т-34. Но более чем на 50% Т-34 состоял из американских патентов. Лучший танк Второй мировой войны. И так далее, и тому подобное. Ядерная бомба, проект Манхэттен, который был выкраден спецслужбами. То есть, по сути, да, были какие-то достижения, но с точки зрения стратегической и реализационной, то есть построенное достижение, их единицы, их мало очень. И гордиться-то нечем. Просто люди не умеют читать глубоко. И очень сильно любят, когда за них кто-то думает и дает им готовое решение. Ну, Россия в очередной раз зашла на свой виток, и этот виток, он достаточно предсказуем. Просто по времени можно чуть не угадать. Но падение России – это не вопрос, упадет или не упадет. Это вопрос, когда упадет, насколько сильно. Абсолютно погоджуюся. І знаєш, я думав, коли ти це все казав про наших дітей і про своїх дочок, і про твою, з якими ми говоримо вже українською мовою, переписуємося українською мовою. Хоча там ще декілька років тому мої, наприклад, взагалі не жили в Україні і просто жодного слова українського не знали. А зараз вони пишаються тим, що вони українці і розмовляють українською мовою. І це все заради них. Дякую тобі дуже, Саш. На жаль, час майже година вже пройшла, і до нових зустрічей. Дякую, що знайшов можливість поспілкуватися. Привіт усім побратимам, знайомим або незнайомим. Дякую тобі, друже. Гарного дня. Ми брюкнемо русських. Русский рейх будет разрушен. Матіш сказав. Це сказав ти. Але коли Матіш підтримав, я абсолютно ще раз упевнився у цьому. Дякую всім, що Радий тебе бачити. Навзаєм. Дякую глядачам, які нас підтримують. Дивіться АТР далі. Тримайся.